Плотненький сніданочок. А ночі взагалі творилася якась в вакханалі? В Антверпені усюди є такі обрізані ручки. Ну, то я думаю, це чийсь. В смислі чийсь. Ось так приблизно виглядає не центр міста зранку в понеділок. Вчора ввечері ми провели розслідування у нас в номері, точніше біля номеру, і знали, що у нас там знаходиться бордель прямо перед домом. Нема слів більше. А ночі взагалі творилася якась вакханалія на вулиці. Взагалі дурдом якийсь. А ось і довгоочікуваний сміттєзбір. Ну що, друзі, їдемо ми в наступне місто Бельгії, це Антверпен. І так, ми вже всередині Фліксбасіка. Ледь знайшли його. Ну, не прям ледь, але не дуже просто було його знайти. Ось так він весь виглядає. Ось тут є такий пакетик для надобностей, але час він один на двох. Це значить, якщо треба буде поділитися, то треба буде поділитися, значить. Приїхали ми в Антверпен. Автобус зупинився біля залізничного вокзалу. Ось такий гарний залізничний вокзал. Ось приблизно так виглядає залізничний вокзал в Антверпені. Скажи нам ключову фразу сьогоднішнього дня. Добре, вже поступив свого друга. Я ніс в такі штани. На вулиці. Дуже холодно. А пацан казав... Мерзляк. А пацан казав, може ти все-таки шорти він, щоб тебе до твої сівочки мали. Бачите, який в нього який. Мерзляк. Скрутився? Я не мерзляк, це ти гарячий парень. В Антверпені всі займаються спортом, і тут дуже велика кількість велосипедів. Не впевнений, що їх навіть використовують, але їх тут велика кількість. Прийшли ми на сніданок ось такий барчик. Зараз спробуємо тут вкусняшки. Гречку з маслом. Що краще, гречка чи перловка? Я думаю, що коли тут тепло, взагалі, то, мабуть, це місце буде користуватися спросом. Дуже гарно тут. Що, ти показуєш меню на непонятній мові? Так. Да. Я навіть не знаю, яка це. Німецька. А плюс один – це Америка? Французька. Який плюс один? Номер телефону. Коротше, ми замовили омлет, який коштує звичайний 6 євро, а з фетою і томатами 8,5 євро. А також замовили капучино. Капучино коштує 3,50. О, як обідні. Як обідні? А також я замовив ще вегетаріанський сендвіч з овочами за 6 євро. Що тобі, як? Вкусненько? Так, щоб наверняка. Ти запитав офіціантки, чи це сендвіч? Вона сказала да. Ну ось такий сендвіч. Так що плотненький сніданочок. Знайшли ось такі два гарних будинка, але, на жаль, вся стройка поруч дуже так затьманює вид. Он так в Бельгії паркують велосипеди, бачите? Вони підносять їх і за такі дві дірочки цепляють їх. І воно блокується. В Празі Саня міряв ось цю курточку, яку ми обізвали халат трудовика. Вона в Празі коштувала 450 крон по знижці. Тут вона коштує 50 євро. Це 1250 крон. Ghosts and lies with you while you leave.
А ось пацанський магазин. Розкажи нам щось. Що ти не розкажеш, ти мене палиш? Каже, чого в Олександрії так немає? Я думаю того, що там немає такого пивка на 10,5 оборотів. Так ти хочеш сказати, що тут не так ти гарний? Це все ілюзія. Це все пиво? Це все ілюзія. Це все пиво обману. Це точно паб. Ось якийсь пабчик, а всередині одні статуетки. Оце так автентичний пабчик. Мальчики, голубчики, півосик посеред двері, ти нап'ють. Помашіть ручкою. Cheers. Бо пролізеш, воно там бутилка стоїть. Ну, по відчуттях Антверпен гарніший, ніж Брюссель, ну начебто. Також дуже старина архітектура і дуже гарно, як в Брюсселі, але трошки кращий. Трошки краще переданий той час. Той час, коли будували ці всі старинні будівлі. Ну, а ще само собою тут набагато чистіше. Я знаю такого. Гід сказав, що це 16 століття. Каждый говорит. Це кінотеатр якийсь? В Антверпені усюди є такі обрізані ручки, як символи Брюсселі пісячі хлопчик, так тут ця рука. Древнє предання 18 века гласить, що однажды путь к торговым кораблям, направлявшимся в Северное море, перекрыл злобный великан и стал собирать с проходящих судов дань. Тем, кто отказывался позолотить ручку, великан отрубывал кисть правой руки. Легенда наказала жадного великана-таможенника, сделав его жертвой отважного римлянина Брабы, но идея, как говорится, повисла в воздухе. Значить, за два смачних пива, які ми купили в магазині в бутилках, по 0,33, з них одне 8,5 градусів, інше 10,5, і за обидва ми заплатили 4,5 євро. Якщо ви помітили дуже багато прапорів ЛГБТ, це в них, вони святкують річницю, і їх дуже багато по Європі зараз. Цілий тиждень. 50 років святкують за боротьбу за рівні права. А ще зайшли в один, як це сказати, магазин, там, де всякі продають бомбочки для ванни, ще там всякі пахучки. І пшикнув одною вонючкою, написано було body spray, щось таке. От, і тепер вся рука воняє. Дуже такий прям смак специфічний, запах. І тепер прийшли до фонтана помити ручку. Ось зараз в такому фонтані будемо мити руки будемо. І знаєте ти про що? Помили ми, значить, ручки наші, тому що я пшикнув цей спрей Олі, а потім кажу, давай витриш його і об мене, і тепер рука воняє. Підносиш її отак десь до обличчя, вона дуже воняє. Помили її, ми її в цьому фонтані, і тепер рука наче воняє, наче ти поколупався в какашках чи якось. Подрубати, як тут цим одрубували. Так, тільки в нас ліві руки, і в тебе право. Ліво, і в мене ліво. Ми, значить, визначили, що це воняють не так сильно духи, як воняє вода з цього фонтанчику. It's
відпочивали ми на ось такій прикольній площі, і ця площа нам дуже нагадала Страсбург. Якщо ви вдруг не були, то обов'язково з'їздіть туди. У нас дуже теплі спогади про нього. Так. Гарне місце. Це було перше місто наше за кордоном, але спогади залишились дуже круті. Надіємося, що скоро покажемо вам Страсбург так само. Почитали ми інформацію про ці ось місцеві байки, які здають в оренду. Ти встановлюєш додаток, як більшість всіх сервісів, і таким чином реєструєшся там, прив'язуєш карточку, і за перше півгодини кожної поїздки безкоштовно. Вона включена в вартість реєстрації. А, до речі, цікаво, скільки коштує реєстрація. Але за кожну наступну півгодини ти платиш пів євро. Але якщо ти катаєшся більше, ніж годину, то там ще менше платиш. Середньовічний турнікет. Помітили, що в Антверпені дуже багато маленьких вуличок, які хочеться знімати і все вам це все показувати. Не всі, в принципі, однакові, але всі дуже гарні. Спустилися на метрів 25-30 приблизно під землю. Нормальне число? 25-30. Потім допишеш. Ну, ми там в тунелі під річкою. Там було 12 метрів. Гул нічого не чуть. Йдемо під річкою на іншу сторону. От. І там ліфт стояв, малював мінус 6-й поверх. Взагалі, щоб спуститися сюди. І тут пішки можна і на вільчику. Прийшли на іншу сторону Антверпена. Молдови. Антверпена. А зараз скажу хоч, як річка називається. Ну скажи, як річка називається. І тут прикольні... Шелд. Мабуть, Шелд. Шелбі. Шелд. Томі, звісно, Томі. Томі, це американський. Подивіться, гострі козирки. Гострі козирки. Гостренькі. Цьому чуваку видавали 1000 сигарет на зйомку. Одного сезону щось таке, по-моєму, писали в новинах. Але насправді він їх не курив, то не справжні сигарки, а просто травичка там засунута. Поправочка. Поправочка, ріка Шельда називається. Отак от. Чесно кажучи, я не здивований, чому в такій річці нічого не плаває, ніхто не плаває взагалі. Тому що кораблики ходять, але бачу, що вода і цей пісочок такі трохи непрезентабельного виду. А он на тій стороні ще паромчик ходить. Зараз покатаємось трохи на ліфту. Давай. Подіжки, чим питаємося? Ага, попиваємо, ну ладно. Значить, ми замовили пиво. Як не дивно, але ми замовили його. І замовили ще мюслі і бельгійську картоплю фрі. Міді. Шашлик міді арапан. Будемо куштувати. Замовили ми мюслі, і нам йшло ще картопля йшла в це все діло, і якісь соуси, і хліб теж все входило в мюслі. І скільки ми за це все заплатили? 20 євро? Поки що. Ну, за їжу. 22 євро. Ось дивіться, магазин називається «Вінтаж». Вінтажний магазинчик. Це 15 євро за кілограм. Це зараз так по-модному називають секонд-хенди. Я тільки взнав. Якщо ти такий, один із них, який тільки взнав, що вінтажний магазин,
що вінтажний магазин – це секонд-хенд, то можеш поставити плюсик. І я розділю цю печаль з тобою. Туди? Так, да, я хочу... О. Ну, я не був там 5 років, і ми зайшли і купили штучку там одну. Ну, то я думаю, це чиїсь. Ну, то я думаю, це чиїсь. Я думаю, це не в оренду. Ось такий прикольний байк ми знайшли. Зайшли в супермаркет, купили, поповнили запас води. І 1,5-літрова бутилка ось такої води коштує 0,85 центів. Значить, прокататися на такому великому колесі коштує 5 це за дитину. 8 євро за дорослу людину. Ну, ми... їдемо назад в Брюссель, побачимо з вами завтра. Куди далі? Ми вам показали тільки стару частину міста Брюссель, а також у Брюсселі дуже багато гарних хмарочосів, які повністю скляні і чимось дають місту геть інший такий аж присмак. Значить, зайшли ми в супермаркет до в'єтнамців, як кажуть, в Чехії, да? Ну, в локальний магазинчик. Там, де продають пиво, тому що супермаркети вже були зачинені. І купили ми льов два вида, купили Хугарден і купили ще якийсь Маретсоу. Маретсоу. От, і кожне пиво по 2,5 євро. І ще також купили пачку фісташок 250 грамів за 5 євро.